культові хіти Ляпіса підірвуть львівську сцену, адже до нас із концертом прямує Ляпіс-98. Попри те, що 4 роки тому колектив припинив своє існування, до нашого міста музиканти везуть пісні легендарного альбому «Ти кинула», якому цьогоріч виповнюється 20. А ще потішать прем'єрами. Концерт відбудеться 8 листопада в нічному клубі та концерт-арені «Малевич». Старт 19:00.